каждый раз с новым человеком приезжаешь. Чтобы все знали. Там села, сядь. Вот я знаю, что тут лежать. Смотри, простынись. Так что у нас после второго сеанса? Подождите-ка, давайте не сейчас, а как вчера вы вечером звонили и говорили, что уже может хватит лечиться, уже легче на вакуус. Я думала, да, подожди, что легче. Значит, до вечера, до утра опять навернула. Да, утром я еле встала, расходилась. Ага. И потом вроде как и нормально. Да. И я думаю, ну села. Вот на всякий случай попросила Юру, говорю, подстрахуешь меня. И я думаю, доеду, не доеду. А на каждой кочке же оно раз и вот дает. Да. Поэтому... Так вот надо, если так отдает, откинуться так, чтобы кто-то вез. Или взять бандаж, затянуться и приехать с бандажом. Он уже будет держать, не как будет. Ну надо купить мне. Ну да я не буду вам купити. У мене нема, просто я знаю, що... Тільки це не означає, що в ньому ходить. Просто доїхати сюди і тут розтягнути, тому що ще дужче сосудисті кучки зажимаються, ще хуже кровообращення і довше проходить. Якщо там говорять, що треба в бандажі ходити, він вилічить, це неправильно. Угу. Значить, подождіть. Перший сеанс хватило часа на 4, так? Да. Після второго хватило на скільки? До самого вечора чи до утра? До утра. До утра. Ну, так це ж... Ну, слушай. Я нормально. Наталя, не мне казалось, что мне уже вообще хорошо. Да, мы вчера сказали, ой, уже хорошо, уже хватит лечиться. А сегодня вот я же говорю, вот мы ехали в Новомосковске, у меня опять, я уже не смогла ехать за рулем. А подождите. Мне надо было встать. Вы все время кололи там или свечу ставили? Я вчера не колола, только витамин. Так подождите, вы же не дорассказываете. Це ж вже ви без обізбалюю ще давно так. Я так. А, так це ж дуже, це ж велика різниця. Якщо ну, ще без обізбалюю. Я вчора, тому що мені було хорошо, так, от, я смотри, думаю, не буду колоти. Якщо будете виконувати мої рекомендації, стане лучше, лучше. Ну, якщо так, як вам хочеться, так може вряд ли вийти. Процентів 5 чи 10, навіть не 10, а 5, що може вийти по-вашому. Тут хоч би, скажіть, ви знайдіть хто-небудь, щоб отак хоч зробив, хоч... Щоб стало на півчаса легше, на час. І щоб без обізбалюю ще. А ви такі, та що ж воно таке, оце мені не допомагає. Ідіть, хай зроблять, щоб допомагало. Так, щоп, і все. Зараз ще должно легше стати. І опять же, я ж не знаю, що ви робили. І згиби не робити, не вплоті. Я так, як ви казали, от... Если вот так наклоняюсь, больно. Если вот так, то нормально. Слушайте, даже если не больно, вот так нельзя наклоняться. Ну, я понял. Первое время надо его удержать. Ну, стоите сейчас на одну ногу. Ну, лучше. На улицу стоит, да, потому что вот убираете нагрузку. Голову. Еще не будет, значит, оно как попустит, оно выключит эту защиту. Так, так, садитесь, Наталья. Так, хотів сказати Івановна, але не Івановна. А як? Наталья Васильевна, чуть-чуть не вгадав. А давлення п'єте, да? Ну, да. А міряла давлення? Міряла, я приїхала вже до 118. Так от треба зараз ще воно буде уменьшатися, і отаке буде 118, коли попробувати не пити. Угу. Ви ж розумієте, що ви тим, що п'єте, прибиваєте сердечну мишцю. І мозку більше кислорода не вистачає. Поміряє нормально, я ж вам вчора об'ясняв, позавчора. Що хоч отак, на це стільки одинаково буде міряти. Я вже перевіряв. Там стоїть плашечка така, що захвачує все.
чаю. А в конце 117 чи 115, да? Так, хорошо. А ну газ перестала підніматися опять? Чи піднімається? Ну вставай. Ні, піднімається. Я забув провірити. А ну стоїть. А, і встаємо легко. Да. А ну-ка піднімаємо. Одинаково, що ліва, що право. Да. Значить, це хорошо. Ну, больно ще, подождите. Все йде по плану. Поки. Дерев'яне все. А що? А що? А що? З тими іголками було, бо ми будемо одразу ставити, чи потім? Та ми вже взагалі їх не ставили, було, було. А, хорошо. Так ось зараз вона болить спина. Так, да, от коли сидиш, отут тягнеш. А як стоїш? А стою легше. Як стоїш, болить? Ні. І не тягне? Ні. Тільки як сидиш. Второе, ну ще укорочені оці мисли, що отсюди, що отсюди. Ну, да. Понятно? Йдемо сюди. Больше ніколи ні. Ляга. Ноги назад. Ты вот эти дела после менопаузы вообще так трудно лечится, понятно? Что просто цунами. Так это у вас дуже быстро. Встаем, пришлися сейчас. Ничего не поменял? Нет. Нет, хорошо, прыгаем на стол. Прыгаем. Ну да, я бабушкам кажу, прыгаем на стол. Она говорит, дядя, я прыгну. Ну как можешь, так и прыгать. Сразу. Хорошо, лягаємо сперва на спину. Бисто зараз спробуємо проколоти. Що? На спина, де в нас спина? Я вже як почула проколоть, я вже поняв. Так, а що бояться колоть? Воно не буде сильно колоться. Ну ладно, це чуть-чуть уколи. Ну це паніцька атака. Понимаєш, це хоч і уговарю, хоч не уговарю. Не уговориш. Хорошо, каже, ну давай попробуй. Ні-ні-ні.